Я сам відповім. Давайте запитання. Вашу дозволу я сформулюю. Ваша фракція голосувала за включення до порядку денного розгляд цього питання. Ми за те, щоб всі перед законом були рівні. Якщо мій колега Ігор Мосійчук вчинив злочин, ми не збираємося його покривати. Нехай розслідують правоохоронні органи, суд і розслідують цей злочин. Якщо я вчинив злочин будь-який, я готовий так само відповідати. Але я категорично проти тієї політичної розправи, яка щойно відбулася в стінах Верховної Ради. Демократична Верховна Рада в кавичках не дала можливості мені, як лідеру фракції, навіть слова сказати для того, щоб пояснити позицію партії, позицію фракції. Демократична так звана Верховна Рада не дала можливості своєму колезі Мосійчуку жодного слова сказати на своє виправдання. Будь-яка людина, навіть у суді, найбільший злочинець, має право на останнє слово. Нас позбавили цього права. І це показує. Більше того, мені Гройсман сказав, що в суді будеш давати покази. Я так розумію, і він сказав, що ми тебе закопаємо. Це показує, що те, що сьогодні відбувається в стінах парламенту, це завдання Порошенка на знищення мене і нашої фракції. Я ще раз наголошую, шановні українські громадяни, якщо Мосійчук чи будь-який інший депутат вчинив злочин, нехай відповідають, нехай притягують, нехай знімають депутатську недоторканність. І подивіться, ми голосували за те, щоб розглянути це питання. Але питання, наголошую, про зняття депутатської недоторканності має розглядатися відповідно до закону про статус народного депутата України. Питання, щонайменше, мало бути обговорено на регламентному комітеті. Могли б зібрати регламентний комітет. Могли б хоча б мені слово, як лідеру фракції, дати. Як ви бачите на тому відео, мене там немає. Про які там гроші, не гроші, я знати не знаю. Шокін з трибуни мене звинувачує у тому, що це я збираю гроші на радикальну партію. Я збираю гроші. Покажіть мені, де я там. З чого він зробив таке звинувачення на всю країну, що я збираю гроші. Докази є, покажи докази, що я збираю гроші. Що Мосійчук приніс ці гроші мені, чи ще що-небудь. Завтра Шокін підійшла агента любого, який скаже, що я Ляшку беру гроші. То я тут при чому, хто там що за моєю спиною говорить? Я хочу сказати, те, що відбулося зараз у стінах українського парламенту, це суд Лінча, це безпреділ. Порошенко робить те саме, що намагався зробити Янукович у січні 2014 року, коли вони в залі українського парламенту за поданням Генеральної прокуратури хотіли арештувати 5 народних депутатів. Турчинова, Парубія, мене, Кубіва, Пашинського. Ці подання були так само таємно, як і сьогодні Шокін вийшов на трибуну. Так само таємно внесені тодішнім генпрокурором Пшонкою до Верховної Ради. Вони навіть не були зареєстровані у Верховній Раді. Їх мав з голосу оголосити тодішній перший віце-спікер Калєтнік, і вони мали арештувати нас прямо в залі Верховної Ради. Що ви нас шановні, обговорити це питання. Шановні колеги депутати, ті, які голосують, ви хочете діяти по безпреділу? Скасуйте закон, який передбачає процедуру розгляду, і дійте по безпреділу. Завтра так мене внесуть, арештують, завтра любого з нас можуть арештувати. Тепер по суті пред'явлених Ігорю Мосійчуку звинувачень. Я скажу вам відверто. Я коли побачив це відео, я сам був в шоці. Мені, я не можу поки що з цього приводу нічого сказати. Я не можу сказати, чи винен Мосійчук, чи не винен Мосійчук. Брав він гроші, чи не брав. Я не суддя. Нехай, якщо є справедливий суд, нехай розбереться. Якщо Мосійчук чинив злочин, якщо є докази, нехай Мосійчук за це відповідає. Приклад це констатувати. Але якщо він чинив злочин, Ігор Мосійчук нехай не відповідає.